Це пам'ятник кобилі Злошит на Дубровському кінному заводі. З Злошитом кобила, а не верхова. Як буде фотографії чи відео, кобила називається Гільда. Гільда кобила, так? Гільда, найзвісніша кобила. А це верхова, так? Ні, це не верхова, це ресиста. Ресиста, ну. Кобила Гільда. Хто знає, той має знати, що за кобила, а не знає. Слушати. Святот Єгорлубський. Жеребчик такий. Тут заїжджають ще. Бар'єри, все, перешкоди, все є. Це Орловський, ні? Не, русський рисак, гемлок. Це йому, мабуть, 6, да? Під 4 відбігав. Довгий. Він не вредний, ну то тільки що жеребцює.
Тому що нічого не робиш. Так, так. Або десь, я кажу, по Кабул, то... Можете туди його провести? Та ні, він перепцює. Та що, провести ми його. Саня, ходи. Та два. Муха! Я, блядь, махну його. Невоспитанный, блядь. Все під верх. Все верхові.